Ці пісні не співав мені вітер. Пісні молитви, пісні долі, пісні плач, пісні свята. Співав мені вітер моє життя. Пісні вітру край неба, край дороги, край поля. Стали собі стоять тихесенько, говорять зі мною. Дитина, дівчина, жінка, ангел, голубка, горличка, біла. Любов, кохання, романс, кан. Узенька кольорова стрічка краю. Дума моя, сокровенне щоденне. Внутрішня оболонка потаємних кровоносних судин. Бароковий концерт мого голосу в світі. Колись легкокрилий сковорода сказав, що прекрасне важке, але потім, проживши чималий шмат життя, вкрай виходивши білими ніженьками, всі заповітні стежки співаного поля України, потрясаючи срібний пил доріг, він зрозумів, що саме прекрасне, легке, легкість. Лепить дитячий змах крил лелечих, леле моя, ле. Радість, щастя, безтурботність, нема журби. Необумовлений спів – це голос серця, пісня лине сама, повітря. Багато-багато повітря. Це пісні болю. Біль – це ріка, ріка часу, що миває тебе і несе в безвість все твоє життя, кохання, смерть, долю, там суд. Суд страшний, милосердний, пісня висока, могила людського горя. Час лишає тільки сам берег, русло, голос, що єдино існує в тобі. Ці одинокі пісні, які чують тільки високі могили, та синє небо, кому ми співаємо? Тонка та висока, на листя широка, на що зелені? Коли стати на могилі, вдихнути у край, співати в край серця, щезає різниця між тобою і тими старими людьми, цим і тим світом все рівно, все єдино. Бачиш сутність освіти, світ та яснить. Рано-рано росте наше серце, стає більше неба, в'ється волос у квіт, звивається в квітку, квітка невіста, знак незвідано, знак невісти, окремість на землі, на нічийній землі. Дуже просто, надто просто. Співається в паузі. Кожне слово, розглядаючи, ніби золоті оздоби, які прийдеться віддати. За одне слово істини. Просто молитва. Вірю в те, що роблю. Та й став над водою.
красным волам, и красные колеса, красные ягмо, красные веки, красные притоки крас. Море рубати, хрещеному, нарожденному, молитвенному, рабу Божому, Івану. Кров за моря. Добрий день, ти сонечко ясне, ти святе, ти ясне, прекрасне, ти чисте. Ти чист, величний, поважний, ти освіщаєш гори, долини, високі могили, освітиш мене, рабу Божу. Перед всім миром, перед панами, перед попами, перед царями, перед всім миром, християнським добротою, красотою, любощами, милощами, щоб не було ні любішої, ні милішого для Божої нарожденної, молитвенної, хрещеної Марії, яке ти ясна. Щоб я така була ясна, велична, прекрасна перед всім миром християнським навіки. Господи, творче неба і землі, всіх тварей видимих і невидимих, яку послав єси архангела свого Гавріїла, благовістити Діві Марії зачаття, і Духом Твоїм святим в очреві Господа нашого Ісуса Христа і повні суть небеса і земля славою, Господи. Пошли бджолам моїм усі меди, часті рої, усі воски, Господи, Богу на хвалу мені, Господи, Господи, на пожиток мам. Мудреце небесне, влаги земне, ці бджілі цвітущих, дерев на землі Божою поміч, і всіми святими небесними силами, і дійством святого зосилу. Чорт!
димочка спаняне.
ходить за мною. На йому стелить великий кривая, найка дротянка крою обкипає, а він її чи хліба не маєш, чи засілля даєш, що твоє серденько так тяжко здихає. А я хліба маю, засілля даю, тільки я з не вийшла мати в Дунай волі брати свої дочки квітку стала споглядати. Чи ти моя даню сіла та й лежала, що твоя квіточка
Сім буярам покрито
Oh.
Oh.
не вражайте серденька мого. Легким сном спить жаль мій серденьку, нащо ж співом будити його? Нащо ж співом будити? Малий дідо, новий
Господь своїм духом, слухай, каже, мною своїм вухом, строй ковчег, строй ковчег, строй ковчег. Нашлю води превеликі, вигубити род навіки од людей і од скота. Ковчег, строй ковчег.